У цивільному житті Владислав був слюсарем з ремонту рухомого складу на підприємстві «Швидкісний трамвай». Відновив би ще не один вагон, аби не повномасштабна війна. В перші дні російського вторгнення криворіжець добровільно прибув до військкомату і вже з 10 березня став частиною Нацгвардії України. 22-23 року ми виконували бойові завдання на блокпостах, це переважно Херсонська область. Виконували фільтраційні заходи з недопущення нелегального перетину зони бойових дій, недопущення контрабанди, боєприпасів, зброї. Тобто опиту, досвіду набували швидко, часу навчатись не було, війна вчить швидко і переконливо. Тому ось кожен розумів, що треба щось робити, і дуже серйозно відносились до всього, що треба було виконувати. На передову Владислав потрапив, уже отримавши військовий досвід. З жовтня минулого по лютий цього року боронив Україну на Вугледарському напрямку. Наші військовослужбовці столкнулися з сильним противником, але давали гідну відсіч. Тобто це також побудова фортифікацій, різних інженерних загороджень, інженерних споруд, всього того, що може перешкоджати ворогу пересуватися територією нашої держави. За 2 роки у Нацгвардії мав різні завдання, розповідає Владислав. Оскільки починав службу вже у воєнний час, то й історії з досвіду нацгвардійця пов'язані з війною. Минулого року на блокпості затримали у таксі. Людина перевозила у берсетці гранату. Це запам'яталось тоді. Всі дуже здивувалися, як таке взагалі можливо, що він собі думав, вже не перший рік іде війна. А наприкінці минулого року те, що запам'яталось більш за все, це 120-й міномет. Я до цього не чув, як він свистить, як він вибухає, але довелося почути. З хлопцями ховалися від нього. І ось дуже було страшно, але всі цілі, всі живі, всі несуть службу далі. Вічнавіч з противником нацгвардієць не зустрічався, та був від нього в якихось 200 метрів. Каже, окупанти не рахуються з власними жертвами та будь-якою ціною намагаються відгризти хоч метр української землі. Противник, перш за все, діє своєю масованістю. Противника багато, він пре на усіх напрямках. Зброї в нього вистачає, використовує усе, що тільки можна використати. Намагається знайти щілину у нашій обороні, щоб протиснути і далі окопуватись, створювати свої якісь рубежі. Але ми теж підготовлені, ми теж тримаємо оборону та є чим відповісти йому. 10-ту річницю Нацгвардії України Владислав зустрічає в Кривому Розі, перебуваючи на ротації. Має думки пов'язати і подальше життя з цим військовим формуванням. Зараз наближати перемогу України у лавах Національної гвардії. Вона мені надала якусь впевненість в тому, що поки я знаходжусь там, ворог сюди не пройде. Наші домівки захищені, наші близькі та рідні під нашим захистом, тому ми не допустимо ворога сюди. Наша частина приймала участь у обороні та захисту Маріуполя на Вугледарському напрямку, у інших містах Донецької області. Інші частини обороняли і Харків. Тобто ми набули за цей час певного досвіду, отримали належне навчання і можемо давати гарну відсіч ворогу. Тому я скажу, що бути нацгвардійцем – це честь, це повага, це певна відповідальність. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.